Дійсно, в п'ятницю на засіданні координаційної ради було одним із питань, було винесено передпроектна пропозиція щодо реставрації зупинок так званого бельгійського типу, що є пам'ятками, які розташовані у нас в нашому місті. Вже більше 100 років налічують своїм віком ці пам'ятки, і, звісно, багато з них вже потребують реставрації. На жаль, деякі з них знаходяться у достатньо плачевному стані, і вже ця реставрація вже вона негайно потрібна. Справа в тому, що протягом минулого року ми проводили замовляли технічний висновок щодо стану цих зупинок. Ці технічні висновки ми отримали, і було з'ясовано, що саме вони знаходяться, більшість з них знаходиться в поганому технічному стані і потребує негайного втручання реставраторів. У нас заохотилась одна з фірм, яка розробила передпроектну пропозицію, подала попередні розрахунки щодо вартості такої роботи. Ми залучили також фахівця з Києва, що допоміг нам підібрати необхідні матеріали та технології щодо реставрації. Один з істориків міста Одеси, краєзнавців Дмитро Жданов, є науковим супровідом, і, власно кажучи, це одна з його з тим, що його цікавить, і він давно подавав цю пропозицію щодо реставрації цих зупинок. Тому в комплексі зараз зроблена ця робота. На координаційній раді вона отримала ухвалу. Так, ми отримали декілька зауважень. Це стосується в основному благоустрою прилегаючої території щодо до зупинок, освітлення їх. Тобто, крім самої реставрації, в передпроектній пропозиції було надано ще і запропоновано благоустрій прилегаючої території і освітлення цих зупинок. Зараз на території міста Одеси 21 зупинковий комплекс, що зберігся. І на теперішній час багато з них або експлуатується, або належить до приватної власності. Тобто ми не маємо до них підходу. Серед тих, що можна буде відреставрувати, і ми маємо безпосередньо до них можливість підійти і почати ці роботи, зараз ми говоримо про 7-9 зупинок. Попередня вартість, що була запропонована в попередній передпроєктній пропозиції, із розробкою документації проєктної, науково-проєктної, складає десь 700-750 тисяч гривень на одну зупинку. Ну, таким чином загальний бюджет буде складати десь приблизно там 5 мільйонів гривень. Скажімо так, зараз ми шукаємо пропозиції щодо софінансування, і так сподіваємось, що ми знайдемо гроші на проведення реставрації цих зупинок.